17 на годиннику в ефірі «День за днем». У студії Анна Колівошко. Вітаю вас. На дорогах Кіровоградщини почали працювати три нові пересувні вагові комплекси. Вони дозволять працівникам Укртрансбезпеки контролювати більшу кількість габаритного транспорту щодо перегрузу на різних напрямках області одночасно. Це, в свою чергу, ефективніше захищатиме дороги регіону від руйнації. Кожен комплекс – це укомплектований автомобіль переносними вагами, робочими місцями, сучасною оргтехнікою, повною базою даних, фото- та відеофіксацією, що виключить корупційну складову в роботі бригади. Працюватимуть пересувні ваги згідно затвердженого графіку на спеціально облаштованих майданчиках. Таких в області на сьогодні діє 7. За перші два дні роботи вже є результати. Перший день було виявлено 6 порушень, на які нараховано за пройдений шлях, там, по-моєму, більше 4 тисяч євро. Другий день – 2 порушення. Ну, сьогодні ще я не можу вам сказати, тому що сьогодні день ще не закінчиться. Як закінчиться, тоді буде вже ясно, скільки сьогодні порушень. Час обирати лікаря. У Кропивницькому медиків та їх пацієнтів вчили підписувати декларації про співпрацю. Згідно закону, ця процедура стартує з 1 квітня, тож міські медики вже зараз почали вивчати усі її тонкощі. Вибрати лікаря та заключити з ним угоду вчилася і на примак. Сергій Радько працює дільничним лікарем 9 років. Має майже 2,5 тисячі пацієнтів. Частина з них вже звертається з проханням підписати декларацію. Пацієнти приходять, телефонують по телефону. Всі питають лікарю, тільки до вас, чи ще є місце, чи ви набрали вже 2 тисячі населення. Я всіх заспокоюю, що всіх візьмемо. Дзвінки з питаннями, коли і як підписувати декларації, медики отримують щодня. Тож вирішили провести збори з лікарями та пацієнтами, аби пояснити всі тонкощі медичних договорів. Найперше, розповідають, треба обрати лікаря. Деякі медичні заклади мають вже свої сайти, там розміщають списки лікарів, які працюють. Я хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що ви не мусите обирати лікаря за місцем прописки. Тобто в даному випадку прописка не має значення. Ви обираєте лікаря, де захочете, якого бажаєте. Ви можете підійти до цього лікаря і повідомити його про те, що ви його обрали. Декларацію з лікарем можна буде підписувати в двох варіантах – цифровому та паперовому, пояснили медики. Якщо ви готові підписати з ним декларацію, вам треба обов'язково взяти з собою наступні документи. Для дорослої людини це паспорт і код, і, звичайно, телефон. Якщо це дитина, то свідоцтво про народження і паспорт, і код, і мами, і батька дитини. Якщо це не дієздатна особа, то документи або опікуна, або піклувальника. Пацієнти, які укладають договори з лікарями, зможуть отримувати низку безкоштовних послуг. Не платитимуть за екстрену, первинну, паліативну допомогу дітям до 16 років та допомогу вагітним. Люди, що не заключать договір з лікарями, безкоштовно отримувати ці послуги не зможуть. Національна служба здоров'я, яка буде отримувати кошти безпосередньо з державного бюджету, буде таким страховим пулом, де беруться кошти в державному бюджеті на медицину. Ці кошти будуть, як і раніше, відраховуватися з загальних податків, які сплачує кожен громадянин. Тобто додатково на наші плечі не ляжуть якісь додаткові фінансові витрати. Пацієнтам амбулаторії роздали поки що експериментальний варіант декларації. Ті уважно вивчають і планують, що робити далі. Декларацію брати і все одно буду ставати на учет, і щоб мати свого лікаря. Ще не вибрала, ну, у мене ще є мама, якій вже під 90, мені треба обов'язково їй лікаря. Потрібно, щоб у кожної людини був свій домашній лікар, тому що ну, прийдеш другий раз, а його немає, треба бігти, десь шукати когось. А то вже ти точно знатимеш, що це твій лікар, оце вона за тебе все знає. Лікарі формувати списки пацієнтів починають уже зараз. Максимум можуть взяти на облік 2 тисячі людей, педіатри – 1 тисячу. Декларації можна підписати на папері хоч і зараз. Але особисто я своїх пацієнтів, як лікар загальної практики, своєї дільниці,
то я буду офіційно реєструвати всіх уже з квітня, ну, в цю Національну службу здоров'я. Підписувати декларацію можна буде безстроково або терміном на 5 років, а потім перезаключити договір. Інна Примак, Анатолій Басистий, «День за днем». Стартував конкурс на роботу в Нацполіцію Кіровоградщини та навчання у вищих навчальних закладах МВС. До 26 лютого бажаючі мають змогу подати заявки на конкурс. Нацполіція Кіровоградщини оголосила набір на службу середнього та молодшого складу поліції на такі посади, як 10 інспекторів сектору реагування патрульної поліції, 10 співробітників ізоляторів тимчасового тримання та 2 посади поліцейських з обліку та зберігання речових доказів. Окрім цього, поліція запрошує випускників до вищих навчальних закладів зі специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських за державним замовленням. До цих вишів можуть бути зараховані особи, яким на кінець вступного року виповниться 17. Нашими майбутніми курсантами відкривається можливість отримати безкоштовно вищу освіту, в тому числі вищу юридичну. Значить, в процесі навчання держава їх безкоштовно забезпечує поліцейським одностроєм, тобто форменим одягом, харчуванням, проживанням. Особи, які зацікавляться і захочуть стати курсантами наших вищих навчальних закладів, ми, значить, повинні їх скерувати, щоб вони до 15 травня включно встигли подати онлайн-анкету, знов-таки це новела в нашому році, і документи до сектору організації відбору поліцейських. Змінитися за 7 днів. Школа Скропивницького змагається за участь в освітньому проєкті, за яким протягом тижня навчальний заклад перейматиме фінський педагогічний досвід. Організовує конкурс вчительська спільнота EdCamp Ukraine. Нині за право на впровадження трансформації змагаються 4 навчальних заклади з різних куточків України. Голосування за вподобану школу відбувається у Фейсбуці на сторінці EdCamp Ukraine. Нині навчально-виховне об'єднання номер 6 Скропивницького ділить лідерські позиції у голосуванні з Дрогобицькою школою. Організатори обіцяють оголосити результати конкурсу вже завтра. На Кіровоградщині визначили найкращих вчителів. Переможцями обласного етапу стали 4 педагогів, які представлятимуть наш регіон на всеукраїнському конкурсі «Вчителі року 2018». Обласний конкурс проходив у 4 номінаціях – з української мови та літератури, німецької мови, фізики та фізичної культури. Окрім диплому за зайняте 1-е, 2-е та 3-е місця, переможці отримали грошову винагороду у розмірі 3, 2 та 1 мінімальних заробітних плат від Конкурсних випробувань було кілька. Це тестування з фахової майстерності. У вигляді ментальної карти ми складали конспект у руку. Також аналізували поезію, створювали проєкт і урок показовий на учнях, яких ми вперше побачили перед самим випробуванням. Сьогодні вчитель, який просто вміє писати на дошці крейдою дуже грамотно і виправляти помилки, на жаль, сьогодні такий вчитель треба, але він не конкурентно спроможний. Тож сьогоднішній конкурс – це були виклики сучасності. Це вчитель, який повинен мислити однією операційною базою зі своїми учнями. Він повинен вільно володіти абсолютно всіма комунікаційними технологіями. Наразі це усі новини. Наступний випуск «День за днем» уже о 19:00. До зустрічі!